призначення відбулося сьогодні урядом національної довіри, якому довірив Євромайдан в місті Києві. Я готовий вийти навіче на Майдані в місті Рівне, прозвітуватися і відповісти на всі до одного запитання, які будуть поставлені мені на Рівненському Майдані. Якщо Майдан скаже, що Чайка, будь ласка, звільніть цю посаду, я без всяких вагань, без всяких обдумувань, професіонал, я скажу так, бо я прослужив 30 років, я заохочений правами міністра внутрішніх справ України за розкриття тяжких злочинів, які скоєні були, розбійний напад на громадян Німеччини, вилучений був автомат, обріз і вогнепальна зброя називається «Білка». Всі члени цієї групи були затримані. Останнього я затримував в місті Києві.